Свистович Лілія Євгенівна. За фахом я є фізик, викладач фізики, закінчила Львівський університет. Тут працюю 12-й рік директором і вчителем фізики. І родом я з міста Дубно Рівненської області. Можливо, це банально звучить, але я дуже люблю свою роботу, я дуже люблю дітей. І в житті не думала раніше, що я буду вчителем. Не знаю, не ставила перед собою такої мети. Можливо, десь мені трішки хотілося займатися наукою, я добре вчилася в школі. Але, напевно, так сталося, я думаю, що не випадково. Що я попала працювати в школу, і відразу це мене вир захопив. Мені було настільки цікаво, тому що я не тільки вчила, а вчилася. Спілкування з дітьми, молоддю, фізика в старших класах. Ми швидше були друзями, а не вчитель і учні. І цей досвід був просто фантастичний для мене. Я закохалася в свою професію і, напевно, би не поміняла її ніколи. Були пропозиції десь піти по кабінетам, але я цього ніколи не зроблю. Тому що не уявляю, як не буду бачити дітей, не буду спілкуватися щодня з ними. І для мене це моє місце тут. Іншого я не уявляю. Є така історія, прийшов до нас наш випускник, який вже давно закінчив школу, і він сказав, що він завжди стидався сказати, що він випускник інтернату. Він дуже давно закінчив школу. І коли він побачив, який став інтернат, і він вирішив долучитися, допомогти. У нас залишаються діти на вихідні, він взяв дітей, в квест-кімнату завів, нагодував їх піцею, морозиво, тобто зробив для них свято. І таких історій є багато. Наші вихователі, вчителі, наприклад, вчитель англійської мови з родиною, просто так, щоб навіть ніхто не знав, на Миколая зробили подарунки всім дітям-сиротам. Це моя мама. Напевно, це надзвичайно мудра людина, добра людина. І багато коли моментів було в школі, коли десь я приходила і говорила про несправедливість, мама зуміла завжди повернути це так, що я розуміла, як діяти далі. Були моменти, коли я відчувала, що вчитель мені занижує оцінку, при тому я дуже старалася, але все одно ніколи не могла досягнути тої оцінки, якої би мені хотілося. Хоч в інших моментах бачила, що другим дітям завищують оцінку, мама сказала, знаєш, вона вірить в те, що ти можеш більше. І я просто старалася, лізла в шкіри і ще більше, і більше, і більше. І ось таких моментів в житті було багато. На жаль, мама хворіє давно, але знаєте що? Вона любить людей. Понад 30 років моя мама не може ходити. Сьогодні вона фактично є лежача хвора. Але коли б до неї не прийшов, вона постійно посміхається, бажає доброго дня, розпитує, як пройшов день. І лікарі іноді дають їй телефон безнадійно хворим, щоб вона їм допомагала. І вона їх підтримує по телефону. І напевно, для мене це такий, знаєте, вчитель. Не зламуватися, не падати від відчаю, а просто любити людей, заражати всіх позитивом, тому що вона однозначно це робить. Мир у першу чергу має бути всередині тебе. Мир та злагода.
Однозначно, що ні. Ти не можеш зайти в клас байдужим, тому що тебе не сприймуть діти. Напевно, у кожного були в школі вчителі, які викликали повагу, любов, і були вчителі, яких дітей не люблять. Власне, це ті вчителі з байдужістю, які не люблять свої професії, не люблять людей. Їм не місце в школі. Ви знаєте, напевно, багато в чому майбутнє залежить від вчителя. Бо саме вчитель може скерувати дитину, підняти її на духу, знайти оту родзинку в кожній дитині, вселити віру. Це багато чого вартує. І якщо вчитель має ту іскорку любові, він її передасть дитині. І дитина тоді піде по життю освітлена цією іскоркою, яка в ній буде горіти. Так. Дуже часто буває так, що коли дитина приходить в новий колектив, зрозуміло, що їй некомфортно, тому що все нове. І залежить від дитини, як вона налаштована. Тому що якщо ця дитина замкнена, то потрібно більше працювати з дитиною. Якщо ця дитина відкрита і хоче спілкування, а десь колектив її не сприймає, найкраще об'єднує це спільне творення добра. Наприклад, якщо задіяти в якомусь проєкті допомоги комусь, одиноким людям, чи проєкт допомоги діткам з особливими потребами. Ми маємо такі проєкти. І взагалі спільні проєкти вони об'єднують дуже-дуже. Дати можливість знайти, в чому та дитина є найкраща, і дати можливість їй це показати іншим. Якщо ви прийшли по школі, ви бачили, у нас на кожному дверях класу висить найкращий учень тижня. Протягом року обов'язково фотографія кожної дитини попадає в ту рамку, тому що найкращий учень тижня – це не значить найкращий в навчанні. Це може бути самий вихований, самий, наприклад, працьовитий, найкращий художник, найкращий спортсмен, самий толерантний. Чи номінацій може бути безліч. У нас є дуже цікавий досвід, коли ми маємо проєкт «Твори добро», де приїжджають діти з інших країн і різних регіонів України, живуть у нас тиждень. Ми їх ділимо на групи, мішаємо. Причому не даємо можливості перекладачам. Отак, як кажуть, кидаємо їх на глибоку воду. І вони мають завдання. Їм треба порозумітись. Ви знаєте, що, напевно, перший день – це найгірше, найважчий. Тому що кожна особистість, треба притертись. Але коли є спільне завдання, і потрібно його вирішити, треба знайти спільну мову. І незалежно як. Це вони зроблять. Але діти це роблять унікально, дуже швидко. Вони знаходять спільну мову, вони вирішують будь-які завдання. Дорослим треба вчитися. Це дипломатія, яка працює на якійсь такій інтуїції, яка не має фальші. І коли діти роз'їжджаються, вони вже настільки добрі друзі, вони спілкуються через соцмережі. І я точно знаю, що ті самі діти ніколи не будуть ворогувати, ніколи не будуть робити прикрощі іншим. В першу чергу, напевно, інтелект у нас не стоїть під номером 1. Ми вже понад 10 років переставили пріоритети. Пріоритети в більшості стоять: перше навчання, друге виховання, і там духовність десь так. Ми перевернули абсолютно. На перше місце ми поставили духовність, на друге місце виховання. Відповідно, якщо є духовність, виховання, дитина буде вчитись.
І ми вже маємо плоди, позитивні плоди такої праці, тому що фактично, не ставлячи основним завданням якість знань, 80% наших випускників стають студентами вузів. При тому, що говорити про репетиторство, напевно, немає змісту. І я знаю, що наші діти, коли йдуть за межі школи, виходять, їм важко. Їм важко адаптуватися, тому що вони мусять плисти проти течії. Але дуже тішуся, що вони це роблять. Вони є небайдужі, вони вміють сказати «ні», відстояти свою позицію, і ми пишаємось ними. Вчитель постійно має вчитися, це істини прописні, але, як вказує досвід, найважче вчити вчителя. Тому мені завжди приходиться боротися з собою як з вчителем. Я знаю, що я нічого не знаю. Ми знаємо ці слова. І насправді я в цьому переконуюсь постійно. Напевно, на початках, ще коли я не була таким досвідченим вчителем, ну, я і не є досвідченим, бо я постійно вчусь, мається на увазі стажу, було важко, коли діти задавали питання, а я розуміла, що я не можу дати відповідь. І були моменти, коли я була заскочена, але я розуміла, що я маю право не знати все. І я просто говорила це. Я кажу, діти, знаєте, я не знаю цього. Давайте ми з вами разом пошукаємо і знайдемо, де істина, більше матеріалу. І таким чином мені стало дуже легко. Тому що діти дуже поважають тих вчителів, які не говорять, що вони знають все. Які вміють попросити допомоги в учня, тому що, наприклад, сьогодні учні краще розбираються з комп'ютерною технікою. Вміють монтувати фільми, вміють робити кліпи. І ми дійсно звертаємося до них з проханням допомогти. Вони знають щось краще одне, ми знаємо інше. І це є таке партнерство, отакі вільні партнерські стосунки, де є взаємоповага. Напевно, це є ґрунт, на якому треба будувати школу. Ну, я би сказала, в першу чергу, це має бути чесність. Обов'язково. Чесність, справедливість. Діти дуже реагують на такі речі. Любов однозначно, добро, емпатія. Я би сказала, що це найголовніші якості, які би мав мати вчитель. Ну і бажання хотіти. Хотіти вчитися, хотіти жити, хотіти творити, працювати над собою, щоб тим вірусом бажання заразити інших. Ми вчимо дітей ділитися добром. Без цього неможливо. Знаєте, чомусь вважають, що вихованці, особливо шкіл-інтернатів, вони мають споживацький такий погляд, що от нам. І на сьогодні це не є проблема інтернатів, це є проблема більшості молоді, що нам повинні дати всі і вся. А ми хочемо, щоб вони вміли ділитися добром. І є різні проекти, коли ми задіюємо дітей і показуємо. І був один проект, коли ми взяли таких дітей, знаєте, яких самих шебушних, як говорять, і відправили їх знімати фільм в джерело. Діти ображені на життя, щось не так, не вдалося. Ми їх посадили і завезли в джерело до діток з особливими потребами. Це було колосально. Слова однієї дівчинки, яка сказала: «Я маю руки, я маю ноги,
я на щось ображаюсь. І коли я зайшла, а там є дитина з особливою потребою, яка посміхається і говорить «Добрий день», напевно, це був той, як кажуть, найвищий пілотаж. Наші дітки готують подарунки, вистави, що можуть зробити своїми руками, і їдуть в дитячий будинок. Наші діти відвідують будинки престарілих. Також ми їздили, дуже цікавий досвід, коли ми їздили в Бориславську спеціальну школу-інтернат, це школа-інтернат з опорно-руховими порушеннями дітей, проводити Олімпіаду без кордонів. Ми взяли великий автобус, дітей 50, взяли з собою відомого артиста, приїхали туди, знаєте, ми привезли їм свято. Але те, що ми побачили, те, що ми одержали, значно більше, ніж те, що ми їм привезли. Я ніколи не забуду хлопчика Андріана на візочку, який просто мав очі, які світились від щастя. Він хотів зробити все і відразу. Він співав реп, читав реп, він танцював на колясці. Він настільки від нього була енергетика позитивна, це відчуття, яке не передати. Коли ми поверталися, а вони ще підготували нам млинці, зробили майстер-клас з млинців, тобто ми побачили, що фактично не ми привезли їм свято, а вони нам зробили свято. І це свято душі. Ми коли поверталися, в автобусі була така тиша, розумієте, напевно, кожен думав про своє і відчував. Висновки, які зробили діти, вартують того, щоб їхати, робити, показувати. Один такий рішенням, яке ми прийняли після відвідань того закладу, це зробити фестини в себе. Ми запросили тих дітей, щоб показати їм, всім іншим, які це діти, які це люди, які вони сильні і які вони добрі. До них дуже часто приїжджають з концертами, але мало хто хоче подивитися на їхні таланти. Це навіть не передати словами. Перш за все, напевно, для того, щоб було єднання, треба створити оцей колектив. А щоб створити колектив, це треба працювати. Це багато працювати. Вчитися, навчатися, тренінги, коли міняєш ментальність. Це найважче, тому що можна побудувати будинок за місяць, так, можливо, і швидше. А це за місяць не буде, це роками. І треба змінювати. В тому плані, в якому напрямку змінювати? Змінювати так, щоб створити в школі територію щастя для дітей. Батьки прийдуть в школу тоді, коли дитина прийде з радістю зі школи і буде розповідати, що їй в школі було комфортно, було добре. Тоді батьки, звичайно, потягнуться до школи і будуть допомагати. Коли дитина приходить незадоволена і некомфортно, однозначно, що ніхто не піде в таку школу допомагати, а це створює ще більшу прірву між школою, дитиною і батьками. Тому, власне, перш за все, перше – це є створення колективу такого, друге – це створення атмосфери в школі позитивної, а все решта вже підтягнеться. Але для того, щоб це було, це треба починати від директора і закінчувати найменшою дитиною. Це має бути такі рівні стосунки. У спілкуванні, у відношенні один до одного, в повазі, взаємоповага. Дуже часто вчитель, ми звикли, він авторитарний. Так, він приходить в клас і от я. Так часто зустрічається. На щастя, сьогодні є багато вчителів, які ламають такі стереотипи. І коли в клас приходить
людина, яка не тільки хоче ділитися знаннями, своїми знаннями, а й одержувати знання, зворотній ефект, ну, це дає результати позитивні. Ви знаєте, напевно, найбільше, що б мені хотілося сказати сучасним батькам, це більше приділяти часу і уваги своїм дітям. Я розумію, що матеріальна сторона не є останньою, але вона не є першою. В більшості у нас її ставлять на перше місце. А фактично дитина, яка народжується, вона крім любові нічого не потребує. Мама, яка дарує любов, тато, який є поряд, дарує захищеність. І їй байдуже, вибачте, в яких вона пеленках, чи це пеленки найвищого гатунку, чи це прості, найпростіші. А вже ми, дорослі, нав'язуємо їм, що оці цінності, що кращий одяг, краще це. І батьки швидше всього дуже часто відкупаються від дітей. Я не маю часу, але я тобі куплю. Це дуже хибний крок. Краще з дитиною порозмовляти, погуляти, якісь ігри, разом розвиватися, розказати про цей світ. І що мені дуже подобається, що наші діти розуміють значно більше, ніж дорослі. І якщо є проблема у дорослих, варто в доступній формі цій дитині сказати, тому що вона розуміє, ніж просто скривати і відмежовуватися від дитини. Тоді вона відчуває себе покинутою і непотрібною. А мені дуже подобається, коли йде родина і фактично я бачу це частіше, що тато приймає участь. Що нарешті молоді тати розуміють, що цей час, який вони не дадуть зараз дитині, потім буде втрачений. І ніколи вже не повернути дитину в 5 років спілкування з нею, а вже в 6-7 вона інакша, інші погляди має. Шкода того часу, шкода, що це пройде повз батьків. Час швидкоплинний. Треба бути скорим на всяке добро. Анастасія Нових. І якщо йти разом з дітьми, слухати, прислухатися до них, просто любити, але не сліпою любов'ю. А саме головне ще, щоб батьки завжди робили те, що говорять, не обманювати. Якщо ти пообіцяв дитині, ти маєш це зробити. Тому що, обманувши раз, дитина перестає вірити вже. А перестає вірити батькам, перестає вірити оточуючим. Та недовіра, вона заважає далі дитині жити. Напевно, ще не тільки ця довіра має бути, коли ми забороняємо щось дитині, ми можемо заборонити тільки те, що ми самі не робимо. Власний приклад. Можна 100 разів сказати, але коли ти робиш це сам, дитина бачить подвійні стандарти і однозначно, що вона цього не робить. Тому ми намагаємося тут в школі не обманювати дітей, говорити їм завжди правду. І якщо ми ніколи не говоримо, ви пройдете по школі, ви побачите, що вона чиста. Але чиста не тому, що ми кажемо, що не можна кидати сміття чи ще якось. А коли йде вчитель, чи будь-то з адміністрації, чи з працівників, якщо є сміття, ми його підбираємо. Просто. Ви знаєте, ми маємо дуже багато таких друзів, якими можемо пишатися. І з якими вже такі багаторічні спілкування. І якщо навіть ми десь там певні моменти
не спілкуємося там півроку, але все одно вони є в нашому житті, вони з'являються. І такі друзі щирі, які готові допомогти, підтримати. Така у нас вже величезна родина. І в мене таке відчуття, що ви вже є один з членів нашої родини шкільної. Настільки мені було приємно сьогодні тут в тих перервах, коли я могла з вами спілкуватися. Дякую вам.